Open Air – світові хіти року та блюзу, вино на траві, фотосесія. І все це на території безкрайнього авторського саду. Саме в такій атмосфері 17 червня у селищі Військове пройде благодійний Поспілов Фест. Автори проводять свій захід у пам'ять талановитого дніпровського поета, музиканта, творця групи «Прощай, декаданс» і організатора культурних проєктів Андрія Поспілова. Усі виручені під час фестивалю кошти вже традиційно мають піти на порятунок маленьких підопічних біржі благодійності «Добродій». І докладніше про майбутню подію прямо зараз будемо говорити із його головним ініціатором Людмила Поспілова у нашій студії. Я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Розповідаєте, що це буде за фестиваль, як це буде виглядати і організовано як? Цей захід, він спочатку був спланований як захід на честь людини, творця, мого чоловіка Андрія Поспілова, який, на жаль, пішов з життя вже 2 роки тому. Це сталося із-за онкологічного захворювання. Тому провести такий захід пам'яті, де будуть звучати його пісні, вірші, це була наша задумка спочатку. Але ж потім вже приєдналася ідея, що треба зібрані кошти передати на благодійність, а саме діткам, які саме зараз борються проти онкологічних захворювань. І ми об'єднали 2 таких мети – це вшанувати і пам'ять про Андрія, і також дати можливість творчим колективам показати себе, бо це буде не просто прогулянка по красивому саду, да, це дуже унікальне, інтересне місце, де це буде проходити. Але ж це буде ще й концерт, це буде виступ музикальних гуртів, який буде проводитися в рамках цього фесту. Це буде виступ поетів, які почитають свої вірші. Там буде працювати відомий фотохудожник Марк Мілов. Він буде відтворювати прямо там, під відкритим небом, можна замовити свої роботи. Можна замовити, там буде професійну фотосесію. Можна просто по прогулянку по парку, який надасть і творчої наснаги, і задоволення, поспілкуватися з друзями, познайомитися з кимось іншим. Дітям є де там побігати, можна просто полежати на гладенькому газоні і послухати чудову музику. Це такий приємний вікенд. Да, такий вечір-уікенд. А давайте докладніше про учасників. Ми згадали вашу групу «Прощай, декаданс». А як вона зараз існує? Я чула, ви там брали участь, так? Так сталося, що я вирішила продовжувати справу Андрія і співати сама його пісні. Чим я зараз і займаюся, і ось подивитися, що з цього виходить, можна буде саме. Тобто учасниками будуть? Так, да, ми будемо учасниками. Я відтворила групу, частина составу стара, частина нова зовсім. Ми відібрали пісні, створили нові, яких ще не було. Були тільки вірші, ми зробили пісні, і ось ми будемо це показувати. Також будуть виступати групи україномовний гурт «Вертеп» буде брати участь, буде дублікат Грибоєдова, так називається назва цього составу, але ж ця група більш відома дніпрянам як «Дом Грибоєдова». Також будуть звучати блюзові хіти – виконанні Лавріка, це блюзмен такий дуже відомий у нашій країні і у городі. Будуть поети читати вірші, як вже я казала, тобто програма буде досить насичена. А ці учасники, вони самі забажали взяти участь, або ви їх відбирали, і запрошували? Дивіться, взагалі я планую, що цей фест, він буде мати продовження, і будуть у нас такі умови,
умови, що гурти будуть до нас хотіти у нас виступити. Я надіюсь, що я цього достигну. Але ж от цього разу це був такий, якби з обох боків таке бажання було. І гурти бажали, і я бажала, і ми так домовилися, що саме вони будуть виступати цього разу. Але ж Поспілофест він продовжується, він буде існувати як захід, який буде от і майже наступного року, я сподіваюся, буде. І тоді вже будемо якісь умови для гуртів, щоб вони могли себе там показувати на якісь умови. Але ж важлива така річ, кожен із цих гуртів буде виконувати пісню одну або декілька з авторську. Да, авторську пісню Андрія Поспєлова на свій манер, на свій лад, тобто перетворену у якійсь такій своїй манері. Да. І давайте про благодійну складову цього заходу. Ви будете збирати кошти, до речі, скільки коштуватиме квиток для гостей і куди підуть гроші? Квиток для гостей коштує 150 гривень для одного дорослого гостя. Діти до 16 років безкоштовно. Ці кошти ми плануємо передати саме біржі благодійності «Добродій» на проекти, такі термінові проекти, які зараз… Тобто будуть... не адресна, а вже на що буде потрібно в першу чергу? Біржа сама вирішить, нам запропонує, там може ми можемо вибрати якийсь проект, дитину якусь, да, адресну дитину. Я ще не знаю, але мені однаково, там, хто це буде, яка це буде дитинка, мені важливо, щоб це допомогти, да, і щоб це дійшло. І я знаю, що у цьому разі, коли цим займається «Добродій», я впевнена, що ці кошти вони потраплять туди, де вони зараз терміново потрібні. Якщо ми кажемо, що це не перший рік, вже минулого року також був благодійний фестиваль, також збирали кошти, і вдалося допомогти комусь. Тоді перечисляли ці гроші на хлопчика, який був покинутий, не було в нього батьків, він був самотній, волонтери там йому допомагали, і саме цій дитині були гроші прораховані. Дай Боже, я думаю, що буде сума. І буде допомога. Дуже хотілося, щоб більше людей до цього залучилися. І чим більше буде людей, тим більше буде сума. І ми зможемо зробити більше. Бо я знаю з власного опиту, що скільки це коштує життя людини, яка змагається за своє життя саме з онкологією. Це дуже дорого, на жаль, сьогодні. Так, і як дістатися місця проведення? Це за містом, це далеко, недалеко, військове? Це військове, ми будемо допомагати туди потрапити. Звичайно, можна власним транспортом туди приїхати, а якщо ні, то будуть безкоштовно для гостей автобуси. Знаходиться по адресі Красна площадь 3А. У 15-й годині автобуси будуть від'їжджати, і туди ж вони повернуть гостей вже після закінчення фесту. Це буде десь о 22-й годині. Чи треба реєструватися, чи треба заздалегідь купувати квитки, або, можливо, на місці це зробити? Ну, квитки будуть вже на місці, але ж місця у автобусах краще замовити по телефону. Я можу зараз озвучити? Так, ви можете називати. 050-130-84-93. Я думаю, що залишити номер. Я залишу, так. Номер, так, можна бути. Дуже велике прохання саме дзвонити, щоб ми могли комфортний проїзд для всіх забезпечити, бо якщо ми будемо знати, скільки людей. Так, що там за погоду обіцяють, бо нам тут вчора обіцяли дощі. Все буде добре. Ви знаєте, там у тому місці волшебному, саме у цьому парку, там навіть якщо невеличкий дощ, там це майже не відчувається. Там якось, по-перше, там є дерева, є де сховатися, тому ми нічого не боїмося. Прогнози нас
поки що радують, то будемо сподіватися на краще. І ще таке питання у мене. Творчість Андрія, вона сьогодні існує у групі, вона продовжується, так? Будуть співати на фестивалі, будуть читати вірші. В якому ще вигляді можливо? Можливо, це там друкування книжки, якоїсь збірки. Нема таких планів? Ну, у мене є плани. Є плани саме не книжка, а записати платівку. Є ряд пісень, які він дуже хотів записати студійно, але не встиг. І навіть ми працювали над піснями у останні дні і години його життя. І тому я вважаю своїм обов'язком майже, да, це довести цю справу до кінця, і я буду цим займатися. Ну що, запрошуйте, на сьогодні будемо прощатися, запрошуйте ще раз, де, коли і куди телефонувати. Любі друзі, запрошую на наш фест долучитися до дуже гарної справи благодійної і провести якісно свій уікенд на свіжому повітрі 17 червня. У 15-й годині від площі Красна 3А будуть відправлятися безкоштовні автобуси до міста проведення фесту. Дуже велике прохання, зареєструйте свої місця заздалегідь по телефону 050 130 84 93. Чекаємо на вас. Дякую за участь і бажаю вам, нехай все пройде добре і буде конкретна сума, і ви зможете допомогти. Дякую. Дякую вам. Я ще раз дякую нашій гості Людмила Поспілова. Ми говорили про благодійний фестиваль, що відбудеться 17 червня у селищі Військове.